Олександр Плюснін, вокаліст миколаївського хеві-метал-гурту «Крилья». Фанатіє від року з дитинства, але слухає і інші жанри музики, адже, за його словами, у кожному стилі є хороші композиції, а отже, вважає себе меломаном. Окрім музики, захоплюється виробленням меблів з натуральної деревини, здебільшого для власного користування. В людях цінує чесність, працьовитість та дисципліну. Життєве кредо – стався до людей так, як би хотів, щоб вони ставились до тебе. Почни зміни з себе. Доброго ранку. Доброго вітаю ранку. В нашій ранковій студії. І, звісно, вітаю з такою датою, 16 років. Це вже така... Я завжди люблю порівнювати, коли приходять до мене там якісь чи 5 років якісь компанії, чи гурту, чи 6. Віком людини, так, 16 – це вже такий підліток, можна сказати. Ну, так, вже... Так? Є якийсь свій характер, можливо. 16 років вже діти вже починають грати на музичних інструментах, в гуртах. Тому вважаємо, що це така знака. Вже дата для нас, і ми раді цьому. А ваша історія вашого гурту почалася у 2004 році, так, якщо я не помиляюсь. І от давайте трошки згадаємо, як це було. Можливо, от як просто ця ідея створити гурт свій виникла тоді? Насправді ідея створити гурт з'явилася ще раніше, це було ще у 2003 році, але не було можливості репетирувати, тому ми так з Олегом Дайнека, це гітарист гурту «Крилья», почали грати на гітарі, співати у дворі на лавочці. А потім з'явилась у нас можливість, Олег поступив в Мечниковий інститут, і там був такий культурний центр, на базі якого ми почали репетирувати спочатку чужі пісні, кавери, а потім у нас вже з'явилися свої пісні, але це було ще до 2004 року. Ну так, десь прорепетирували ми півроку, а потім з'явилися на горизонті перші концерти. І десь вже там з березня, в березні, 11-го, до речі, березня, був перший концерт. І цю дату ми вважаємо точкою відліку гурту. Буде круто. Але все одно зібратись у гурт, це, мені здається, так складно, тому що кожна людина зі своїм характером, зі своїми якимись вподобаннями, своїм таким цілями в житті, і зібратися в гурт і разом створювати якісь роботи. От як у вас тоді було, складалось? І от зараз за 16 років, чи є якісь, можливо, я не знаю, якісь зміни там, чи щось відчувається? Ну так, все змінюється, люди змінюються, змінюється склад гурту. Приходять нові люди, але вже довгий час, десь біля 3 років ми цим составом граємо, складом. І я вважаю, що це, мабуть, найсильніший такий склад гурту. В нас всі опитні музиканти, тому всі ціленаправлені, і кожен знає, що він хоче, і всі ми хочемо стати дуже, мабуть, популярними, як всі цього хочуть. Але я думаю, ви вже популярні серед миколаївців, це точно, і всі знають, що це за гурт, знають ваші роботи, і я думаю, це вже, ну, це дуже круто, тому що рідне місто знає своїх виконавців, і за 16 років багато концертів, я так розумію, було багато робіт. Багато концертів, так. Різних концертів і корпоративів, таких зачинених, де ми грали для друзів, там, ну, багато репетируємо, багато написали пісень, альбомів. От, до речі, 4 студійних альбоми, які я от беру з собою. Так, це наша відзнака така. Показати нашим глядачам зараз також. От, їх можна купити в нас завжди, вони є, а також різна атрибутика. Це все невід'ємна частина гурту, гуртів і музики, тому ми працюємо в вірному руслі. Так, до речі, розвиваєтесь. Я читала ваш пост, дивилась у Фейсбуці, що ви за те, щоб от люди також, ну, купували такий продукт, а не скачували десь на сайтах, тому що, ну, це порушує якесь авторське право, так? По-перше, це порушує авторське право, по-друге, ну, будемо
чесними, звичайно, ми теж качаємо іншу музику, але, можливо, ту музику, яку, ну, диски яких гуртів важко купувати, можна, можливо, звичайно, купувати в інтернеті, але, ну, по своїй музиці ми кажемо, купуйте у гурту Крилья. Якщо будете скачувати, ну це ваша справа, звичайно. Але все одно краще все. Але в нас є все в найкращому, найкращій якості, тому... Угу, зрозуміло. Ну і що ви підготували для своїх фанатів до такої дати, до 16-річчя, от як будете відзначати, можна сказати? Поки що концертів немає. Ми приїхалися Україною, коли нам стукнуло 15 років, це в минулому році. Багато було концертів різних в різних містах України. Також ми до цієї дати, випустили кліп «Я живой» наприкінці року сумісно з СНТРЗ. Миколаївським тепловозремонтним заводом записали ще один кліп, один такий. Круту роботу зробили, скажімо так, на відому пісню гурту Queen «We Will Rock You». А ще зовсім недавно ми випустили кліп на нашу давню пісню «Тінь». Кліп записали з відомим миколаївцем Дмитрием Скороходовим. Його всі знають, всі знають. Я думаю, з роботою можна познайомитися. Це дуже талановитий музикант і творча людина, тому з ним працювати дуже круто, класно і такий теплий проєкт. Привітання, мабуть, ну там з 8 березня це було, така лірична композиція. От. Що плануємо зробити в цьому році для своїх прихильників і для друзів просто? Ну, мабуть, запишемо сингл, це обов'язково. Кожен рік ми щось робимо, випускаємо, тому цей рік буде не виключено. Круто. Я вам бажаю успіхів, бажаю творчих злетів ще. І, звісно, щоб ви досягли тої мети, до якої ви йдете всім гуртом. Так, стати все ж всеукраїнськими улюбленцями, це точно. Бо всесвітніми улюбленцями. Ну, або так, дійсно, треба дивитися завжди вперед. Ми ще молоді, повні сил, повні ідей, натхнення, та думаю, що все попереду. Це круто. Я вам бажаю успіху, друзі. До нас завітав сьогодні Олександр Плюснін, фронтмен гурту «Крила». 16 років, ось таким чином ми відсвяткували. Маленький подаруночок. О, дякую. Круто. Тепер у мене навіть є ось такий подарунок. Бачите, такий невеличкий. Прилочок. Клас. Я просто не очікувала. Я вам дякую, бажаю успіху.